Ти диви, на Kyivstar контракт знижка 20% на плату за тариф аж на 4 місяці. Так чого ти ще не перейшов? Та я не знаю, це ж контракт. Ага. А ще це дві суперсили на вибір, захищений номер та можливість відстрочувати платіж. Знову розмовляєш з котом? Усі переваги Kyivstar контракт зі знижкою 20% на 4 місяці. Переходьте в додатку «Мій Kyivstar».